На Дніпропетровщині рятують водойми. В Обухівці реанімують озеро Попасне. Наразі його вже повністю розчистили. Зараз працюють над облаштуванням берега. А у Магдалинівському районі відновлюють заплавку. Від мулу врятували усі 12 кілометрів русла. Зараз ремонтують мости, які проходять через річку. Це такі гідроспоруди, фактично це є дороги, які проходять через річку. Там вирівнюється і ставиться на правильний рівень тюбінги, які знаходяться під цією дорогою, щоб річка текла без перешкод